місцевий староміський міст потребує ремонту. Про це кажуть вінничани та водії, які щодня переправляються на інший берег міста. І хоч реконструкцію мосту вартістю у 2 мільйони гривень вже проводили 2 роки тому, а підрядники давали гарантію у 6 років, міст вкрився ямами та тріщинами значно раніше. Завжди він трясеться, ну, коли їдуть машини. Звісно, не то, що трясеться, там колеса відлітають, а стаються, можна сказати так, да, що колеса стаються в ямах. Ну так, да, неприємно, особливо коли йде дощ і вічно ці машини ляпають не дуже. Взагалі чудово. Загалом у Вінницькій області нараховується 847 мостів. З них ремонту потребують щонайменше 15%. В автодорі кажуть, до 2016 року мостами та автодорожньою інфраструктурою взагалі ніхто не займався. Та 4 роки тому мости почали ремонтувати. Ми розпочали з того, що в 2017 році ми відремонтували 2 моста в Стрижівці, наприкінці Стрижівки. Там загальна вартість була 15 мільйонів, порядка 100 метрів цих 2 моста. Далі вже в 2018 році ми зробили місто в населеному пункті Махнівка на трасі М-21. Зробили ми такий непоганий ремонт на 2 мостах Стрижівки, Стрижівці і в Гнівані на місцевих дорогах. Ми там робили заміну швів, повністю замінили, ну і покриття відповідно. І також було десь приблизно 650 мільйонів, десь приблизно було використано на експлуатаційне утримання інших мостів. У 2019 році реконструкції підлягають 13 обласних переправ. Проте, як кажуть дорожники, староміського мосту у списках немає, мовляв, його стан задовільний. Анастасія Голошивець, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.